Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій, і ви на каналі «Відео про відео». Літо на каналі я розпочав з відео, де велика корпорація запрошує до себе на роботу працівників. Щоб втілити в життя ту ідею, мені знадобилося рівно 5 місяців. А саме, вперше про ідею ми заговорили, я чітко пам'ятаю, 8 січня 2023 року. І вже через 5 місяців 3 червня відео з'явилось на каналі. Там міжнародні рекрутери корпорації «Ірвінг» розповіли про можливості працевлаштування. Ми поїздили, поспілкувалися з трак-драйверами, а також працівниками виробництва на пилорамі і навіть побували вдома в українців, працівників компанії. Внизу я залишу посилання, щоб ви могли переглянути, якщо у вас буде на це час та нагода. Найцікавіше, що є вже цікаві результати, і вже приїхали до Канади ті, хто переглянув відео і пройшов співбесіду. Повірте мені, справді дуже приємно, що наша робота дала результати та свої плоди. Ну а зараз я вам хочу розказати, про що це відео. Справа в тому, що компанія отримала дуже багато заявок. Не всі резюме відповідали тим вимогам і тому досвіду, який був заявлений у відео. Проте деякі резюме були абсолютно хороші, тому корпорація «Ірвінг» вирішила продовжити набір людей на інші вакансії. Я не буду багато розповідати сам, ну а дам можливість висловитись тому, хто про це знає краще. А ви ж підписуйтесь на канал і, будь ласка, надішліть це відео тому, кому це може бути цікаво. Привіт! Якщо ви ще не дивилися попереднє відео на цьому каналі за моєю участю, дозвольте представитись. Мене звати Лілія, та я спеціаліст з міжнародного рекрутингу та питань імміграції в компанії JD Irving Limited в відділах лісозаготівлі. Якщо ж ви вже бачили відео, я хочу висловити подяку всім за перегляд та відгуки на вакансії. Нам приємно, що відео мало аж такий успіх, і тому що багато з вас захотіли працювати в нашій компанії. Велика кількість кандидатів подали заявки на відбір. Нами було проведено багато співбесід, та з деякими водіями та операторами пилорами ми вже в процесі працевлаштування. В той самий час ми отримали чимало заявок від кандидатів з абсолютно іншими спеціальностями. Для прикладу, зовсім неочікувано ми запросили на роботу інженера-електрика. Саме тому ми задумалися про те, щоб розповісти вам про нові вакансії в нашому відділі. Та перш ніж я озвучу, які саме, я прошу звернути увагу на декілька важливих речей. Перше. Знання мови англійською чи французькою повинно бути навіть краще, ніж ми вимагали для посади водія чи оператора пилорами, тобто на рівні вище середнього. Друге. Якщо ви вирішили подати заявку на одну з вакансій, будь ласка, зверніть увагу, щоб ваш попередній досвід роботи та кваліфікація відповідали посаді, на яку ви подаєтеся. Третє. У вас має бути підтвердження дозволу на роботу в Канаді по програмі QAED, або ви маєте на цей момент хоча б подати заявку на його отримання. Тож, нові вакансії на сьогоднішній день – це інженери та промислові механіки, або, як ми звикли називати їх в Україні, слюсарі-наладчики. В Канаді, як правило, інженери поділяються на дві категорії – інженер з експлуатації та з обслуговування виробничої лінії. Це саме ті, кого ми шукаємо для роботи на наших пилорамах. Щодо механіків, зверніть, будь ласка, увагу, що ми шукаємо не механіків з ремонту автомобілів, а саме промислових механіків, тобто слюсарів-ремонтників для роботи на пилорамі з досвідом на виробничих потужностях. Якщо це саме ви, заповнюйте анкету, що в описі під цим відео, і ми зв'яжемося з вами. На співбесіду ж потраплять лише ті кандидати, які відповідають озвученим вище критеріям. Анкета в описі під цим відео буде доступна доти, доки це буде актуально. На додаток я хочу повідомити, що ми з Дейвом, а це менеджер з міжнародного рекрутингу в нашій компанії, його ви також вже можете знати з попереднього відео, плануємо провести онлайн-інфосесію на початку вересня, щоб розповісти більше про компанію, вакантні посади в нашому відділі та підтримку, яка надається нашим співробітникам. Посилання та деталі, такі як час та день, шукайте також в описі до цього відео. Дякую за увагу! Сподіваюся, вам було цікаво. Чекаю на ваші заявки найближчим часом. Па-па! Ну що ж, друзі, якщо ви відчуваєте, що вище описані вакансії для вас, то в описі під відео ви знайдете всю необхідну для вас інформацію. До речі, будьте уважні і не пропустіть онлайн-трансляцію. Там ви зможете приєднатися і поставити усі запитання. Ну а посилання я залишу внизу під цим відео. А також дуже цікава інформація. В кінці вересня працівники цієї корпорації будуть у Варшаві
де ви при нагоді зможете зустрітись з ними на інформаційній сесії і поспілкуватися особисто. Дата і місце теж будуть в описі до цього відео. Дякую, що залишаєтесь на каналі «Відео про відео». Далі буде більше.